Шановне панство, дорога родина, ви слухаєте першу радіостанцію в Україні Hit FM. Ми сьогодні створили для вас незалежно UA плейлист, де тільки круті, якісні і качові україномовні пісні. І я, якщо чесно, не уявляю собі цей плейлист без одної дуетної пісні. М'ята, привіт. Привіт. Як ти дивишся, щоб в тому плейлісті була наша дуетна пісня? Я вже за тобою так скучила. Ой, навзаєм. Можемо подарувати ту пісеньку нашим людям? Давай. Наживо то рідкість, наживо, правильно? Та. Ну, давайте. Давай. Тумани над нами, задихайся від обману. Не дивися в очі, не побачиш ти, що хочеш. Ми більше не ті, ким ми були, згадай тоді 3 роки тому. Розмови пусті, думками розтягуємо кроки додому. Ми більше не ті, кому було начхати на все і на час, і на відстань. А що залишилося після? А? Тільки ця пісня. Маємо те, що маємо, знаємо, не питаємо, ці почуття – це ми, все світ догорить. Маємо те, що маємо, знаємо, не питаємо, ці почуття – це ми, все світ догорить. Давай ми вдамо, що розставили крапки на ді, поїхали далі. О, для мене важливий мій спокій, о, для тебе важливі деталі. Давай будемо чесними, навряд все це воскресне. Ми заблукали, напевно, і ми тут даремно рахуємо весни. Тумани над нами, задихайся від обману. Не дивися в очі, не побачиш те, що хочеш. Маємо те, що маємо, знаємо, не питаємо, ці почуття – це мить, все світ догорить. Маємо те, що маємо, знаємо, не питаємо, ці почуття – це мить, все світ догорить. Прекрасна нагода зробити трошки голосніше і заспівати ту пісню разом, так, щоб почули всі, хто знаходиться біля вас. Маємо те, що маємо, знаємо, не питаємо, ці почуття – це мить, все світ догорить. Маємо те, що маємо, знаємо, не питаємо, ці почуття – це мить, все світ догорить. Це М'ята і Хас, Тумани. І цей трек ти також можеш знайти в плейлісті незалежній UA Hit FM.